друзі, вітаю всіх. Сьогодні прийшло час перевіряти відводки, зроблені 12 червня. От такі маточки маємо. Сьогодні 7 липня, пройшло, ще місяця не пройшло. Десь 24, отака матка, бачите, як молода, обльотана, бігає, шустра. І подивимось, от засів уже йде на трьох рамочках. Так це сьогодні 25-й день. От на цій рамці все засіяно. Бачите, це гарна дуже бджола, вона дуже крупна. І на цій рамці все засіяно. Працюють дуже добре. От 24-25 день бджоли вже позасівали, облетілись і засіяли. Друзі, в цей час уже розплода того, що був з нею, вже весь розплодіт вийшов. І я в цей час ложу їм по одній, по дві серветки. Гліцерин плюс щавелька. Це обов'язково треба робити, коли ви робите відводки, щоб у вас уже матка засівала, щоб були бджоли чисті. Це обов'язково. Друзі, от іще такий же самий відводочок. Те саме время я робив, 12 червня. Зараз я перепровірю його. Ну, судячи з того, що бджоли спокійні, працюють, як так можна сказати, тому що дощ. Другі сутки. Ну, заглянемо. От, друзі, і наступний. Маточка тільки обгулялася. Бачите, це все от одної мамки. Уже сіє. Як його сфокусували, не знаю, але повірте на слово, сіє. Друзі, ну я вам вже показував, ну і ще раз, може, хто не бачив. Я, коли привожу на обліт маток, я їх або видвигаю, або задвигаю вулики, для того, щоб 100% був обліт. Я це проекспериментував у себе на точках і з вами ділюся. Тепер можемо ставити його в ряд. Матка облетілась, матка сіє і більше не турбуємо, і хай набирає силу. Друзі, ось бджоли оброблені, гліцерин плюс щавелька. І ось такий момент випав, що подивіться, є кліщ. Дивіться, чистенький. Це трутньовий розпліт. Чистенький, ніде нічого нема. Я ж тут не вибираю, щоб показати, що. Заглянемо в ячейки. В ячейках теж нема нічого. Над іншої нема. Нема ніде нічого. Так що обробка гліцерин плюс щавелька дає свої результати. Друзі, ну і ще ось одну покажу. Маточку. Відводок зроблений, ще раз повторюю, 12 червня. Облетілася. Сьогодні 7. Всі кажуть місяць. Ну і я завжди беру місяць. Але вона вже облітана, вже яйця відклала дня два назад. От 23, 24, 25 день хтось запитував мене, коли. Ось бачите, які маточки облетілись. Такі полосаті, гарненькі. Всі, як на підбор, от я робив, скільки їх, 6 чи 7, свіщові. Всі, як на підбор, отакий маточник. Бачите, вона вийшла, гарний маточник. І
всі, як на підбор, одного кольору. Я думав, що буде другого, ні. Ну все, не буду я їх безпокоїти. Зараз також я їх вирівнюю. От два підряд були. Зараз я їх вирівнюю в рядочок, як положено. Все, я знаю, що матки вже обгуляні, тут сіють. Нікуди я не конспектую, нічого. От вона, ще раз вам покажу. Бігає, гарненька, тфу-тфу-тфу на тебе. Будемо далі дивитися. Все, друзі, передивився всі відводки. Всі працюють, гарно працюють. Десь чуть-чуть сильніше, а десь уже й магазини поставив. Бачите, а зараз от два стоять на 230 і два на 145. Ці я буду відбирати для відводків і забирати на домашній точок. Все, на цьому дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. До побачення. Слава Україні!